18 листопада представники Управління Служби безпеки України в Черкаській області провели спеціальне тренування з визначенням антитерористичної захищеності військової частини А-4167, що знаходиться поблизу Сміли. У тренуванні взяли участь рятувальники Смілянської 12-ї державної пожежної рятувальної частини, службовці військової частини А-4167, працівники Управління ДСНС України в Черкаській області та фахівці Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Потягом має 1002.